Радіо UA Чикаго. Тим часом деякі країни-партнери України зняли обмеження на удари Збройних сил України по території Росії з західною зброєю. Про це повідомила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. За її словами, останнім часом Україна отримувала озброєння із попередженнями щодо його застосування на території ворога. Проте зараз такий підхід починає змінюватись. Проте Браже уточнила, що про такі випадки ще не говорили публічно. Сполучені Штати Америки готові поставити Україні стільки ракет «Атакмс», скільки зможуть. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що США заохочують союзників передавати Україні частину своїх ЗРК «Патріот». Проте Ллойд Остін не став уточнювати, з якими саме країнами ведуться такі розмови. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.